Вітаю! В цьому відео покажу, як шити круглий кошик з кришкою. Відео знімалось напередодні Нового року, тому і кольори будуть новорічні у кошика. Також покажу, що робити, коли закінчилась нитка, та як приховати цей момент. Починаємо, як завжди, з обробки зрізу шнура. Більш детально про це я розповідала у відео про пошив круглої серветки. Посилання буде в описі до цього відео. Отже, обробивши зріз, скручуємо шнур равликом та прошиваємо центр у вигляді сніжинки прямою строчкою. Для цього кошика ми зробимо посилений прошив всередини. Перші два кола будемо прошивати зигзагом на параметрі 2, це довжина кроку. Далі переходимо на основний параметр кроку, це 2,5, він оптимальний для прошиву шнурів, та продовжуємо шити уже на цьому режимі. А ось і закінчилась нитка в шпульці. Що ми робимо? Відрізаємо нитку, дістаємо обидва кінця ниток на одну сторону, на нашу сторону, і зрізаємо в рівень із шнуром. Заправляємо нову шпульку з нитками. Далі нам потрібно вставити голку в той самий отвір попереднього стіпка зигзагу. Не в останній отвір, а той, що перед ним. Ми маємо новою строчкою перекрити кінець минулої. Але не відступайте дуже далеко, щоб поєднання вийшло більш акуратнішим і непомітнішим. Прошиваємо коло, дійшовши до місця поєднання. Витягуємо так само нитки на одну сторону, на свою сторону, ту, що ми бачимо, та зрізаємо в рівень із шнуром. Як ви бачите на відео, поєднання вийшло досить непомітним. Можна прошивати далі. Якщо діаметр кошика має бути 17 см, то підйом, перехід на стінки робимо на 18, тобто додаємо ще плюс 1-1,2 см. Піднімаємо наше прошите коло та максимально притискаємо до машини, утворюючи майже 90 градусів поворот. Далі будемо шити у такому положенні, підтримуючи основну частину, майбутнє дно кошика, лівою рукою. При прошиві підтримуйте дно кошика постійно в цьому положенні, щоб стінки утворилися якомога рівнішими. Шнур не тягнемо, просто викладаємо та допомагаємо машинці його рівно прошивати, щоб поворот на стінки утворився плавним. Чим більший діаметр дна кошика, в моєму випадку, наприклад, це мінімум 17 см,
тим легше шити рівні стінки у кошика. Він тоді не впирається в машину, не змінює нахил, ну, кут нахилу, і стінки виходять дійсно рівними, і кошик не йде конусом. Саме для цього у машини, якщо є така можливість, знімають ліву частину корпусу, щоб при пошиві кошиків або сумок утворювався максимальний кут нахилу. Враховуйте ширину шнура, який ще в роботі, тобто саме прошивається, щоб визначити висоту кошика, яка вам буде потрібна, максимально точно. Не забувайте вирівнювати шнур на протязі роботи, щоб він не перекручувався. Прошивши кошик потрібної висоти, відрізаємо шнур. Якщо передбачена бірка, краще вирізати сердечник шнура приблизно 0,5-1 см, особливо якщо він іншого кольору. Тоді зріз буде із-під бірки виглядати більш естетично. Якщо кошик без бірки, можна обрати зріз як на початку, тобто сховавши хвостики та закріпивши кінець прошивом приблизно до 1 см на параметрі довжини кроку одиничка. В моєму випадку хвостик буде приховано бірочкою, але в будь-якому випадку ми маємо його надійно зафіксувати. Встановлюємо довжину кроку в режим одиниці та прошиваємо з використанням реверсу декілька разів, довжина приблизно 0,5-1 см. Відрізаємо зайві ниточки, хвостик наш буде ховатися під біркою і ось такий кошик у нас вийшов. В моєму випадку я обрала висоту кошика, його стінок 8 см. При прошиві поворот виходить плавним, але якщо вам подобається більш чіткий перехід, його можна утворити, руками вирівнявши цей перехід. Тоді поворот стане, як на відео, максимально різким. Далі будемо шити кришку. Вимірюємо діаметр нашого кошика по верху. В моєму випадку це майже 19 см. Діаметр кришки має бути на 1,5 см більшим. Я буду шити кришку з діаметром 20,5 см. Обробляємо шнур так само, як на початку, коли ми шили кошик, скручуємо його в равлик, прошиваємо прямою строчкою та переходимо на зігзаг. Виконуємо це на тих самих параметрах, як і для кошика основного. Для впевненості можна зняти вже прошите нами коло з машини та звірити з діаметром кошика, як на відео. Прошиваємо 2-3 ряди стінок кришки та я рекомендую для початківців знову зняти її з машини, вирівняти перехід та впевнитися, що вона ідеально підходить під кошик. Також варто знімати недошиту кришку для того, щоб визначити місце, де буде закінчуватися шнур, щоб стінки кришки були однакової висоти по всьому діаметру. Після вирівнювання кришки знаходимо місце переходу шнура з кола на стінку та відмічаємо його для себе голкою. Це і буде місце відрізу шнура. Щоб стінки були однієї висоти, ми маємо відрізати шнур приблизно за 1 см від місця переходу.
Коли кришка стане потрібної нам висоти, відрізаємо шнур у позначеному місці та вирізаємо сердечник, якщо будете пришивати бірочку. Закріплюємо хвостик шнура за допомогою реверсу, відрізаємо нитки та наша кришка готова. Далі для нашого кошика потрібні бірки. Я обрала для свого кошика бірочки червоного кольору. А ось і мій кошик у готовому вигляді. В нього можна покласти цукерки та невеличкі презенти і маємо гарний подарунок. А вам дякую за увагу і до наступних зустрічей!